Хто сказав, що війна – це не жіноча справа? У Збройних силах України понад 17 тисяч особового складу – жінки. Найбільше військовослужбовців серед контрактників. Марія Берлінська – аеророзвідниця, бувала на сході в АТО. Вона зсередини знає, як жінкам на війні, знає і про дискримінацію у секторі оборони. Зокрема, є великий список посад, які жінка категорично займати не може. Все це підтвердили результати соціологічного дослідження участі жінок у війні. Одна з основних проблем, яка була виявлена в процесі дослідження, те, що жінки знаходяться в напівлегальному юридичному положенні, то вони не можуть займати ряд посад. Таким чином, нас жінок снайперок оформлювали кухарками, мінометниць оформлювали швачками і так далі. В Україні буде створена перша організація, яка захищатиме права жінок на війні. Інститут гендерних програм, який, власне, і очолить аеророзвідниця. Щоб жінки могли служити в секторі безпеки і оборони на рівних, щоб єдиним критерієм відбору був професіоналізм, а не стать. Правозахисник Борис Захаров став на захист прекрасної статі. Він не з тих чоловіків, які вважають, що жіночі обов'язки – це лише оберігати домашній затишок. Каже, їм можна довірити захист держави від ворога. Я противник того, що місце жінки не на кухні. Є різні жінки, так Бог створив чоловіка і жінку різними за своїми фізичними здібностями. І армія може якось приладнатися до цих здібностей. Не повинно бути гендерної нерівності. Порушення прав жінок на війні ми бачимо і у побуті. Припустімо, де знайти берці 36-го та 37-го розміру. Таких, на перший погляд, дрібних, але для військових важливих проблем не має бути в Україні. І у першу чергу про це має опікуватися Міністерство оборони, кажуть фахівці. Українські жінки на війні не мають бути у тіні.